Свій медальний рахунок хмельницькі веслувальники відкрили зі старту. Першу нагороду, а нею стала бронза, здобув Юрій Мельник в екіпажі з львів'янами на змаганнях байдарок четвірок. Дистанцію у 1000 метрів спортсмени здолали за 3 години, 3 хвилини і 39 секунд. За третє місце нагороджується збірний екіпаж у складі брата Солдак Мельник. Вони нагороджуються бронзовими медалями чемпіонату України. Вітаємо їх з цим успіхом. В індивідуальних змаганнях на дистанції 500 метрів Юрій Мельник став першим. У каное-одиночці на дистанції 1000 метрів рівних не було Павлу Алтухову, який представляв Хмельницьку та Полтавську області. Кілометрову відстань спортсмен здолав за 3 години 58 хвилин і 42 секунди. Переможцем став Алтухов Павло, який представляє Хмельницьку та Полтавську область. Він нагороджується золотою. Ще одне золото Павло Алтухов здобув на дистанції 500 метрів. Кілька медалей найвищого ґатунку заробив і Дмитро Янчук, який також виступав за Хмельницьку та Полтавську області. Два золота спортсмен виграв у парі з львів'янином у каное-двійці на дистанціях 500 і 1000 метрів. Третє золото у складі каное-четвірки на дистанції 500 метрів. І чемпіонами України став екіпаж Янчук, Міщук, Ахадов, Мандзюк. Нагадаємо. Янчук, Міщук – чемпіони Європи, а в складі каное-четвірки вони були призерами чемпіонату Європи цього року. Вітаємо хлопців з цим успіхом. Не відставали й дівчата. Четвірка байдарочниць, у складі якої виступала і наша Інна Грищун, стала чемпіонкою на дистанції 500 метрів. І впевнену перемогу в цьому заїзді одержала збірна команда України у складі Кичасова, Ренкевич, Тодорова, Грищун. Дівчата показали чудовий час і виграли цей заїзд. І вони отримують золоті медалі. Побажаємо їм успіху на чемпіонаті світу в Португалії. В індивідуальних заїздах на 500 метрів Інна Грищун була другою. Діана Приймак стала третьою у парних змаганнях на 500 і 1000 метрів.